Дорогі віруючі, що таке благочестя до батьків? Благочестя до батьків настільки великі права батька та мами, що Всевишній Аллах, Субханаху ва Та'аля, пов'язав своє найвеличніше право, єдинобожжя мається на увазі, тавхід, із правом батьків. Він сказав це і підкреслив. وَاعْبُدُوا اللَّهَ بَعْدَ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Поклоняйтесь Аллаху і не додавайте йому нікого в співтовариші і робіть добро батькам. Благочестя бірруль валідейн, о віруючі, є з однією причин входження до раю людини. У Сахіх Муслімі передається від пророка, саллаллаху алейхі вассалям, що він сказав: «Рагима анф, ثم رغم أنف ثم رغم أنف قيل من يا رسول الله قال من أدرك أبويه عند الكبر أحدهما أو كليهما فلم يدخل الجنة». Хай буде покритий пилом ніс його. І він повторив це тричі. І його запитали, чий, о посланець Аллаха, мається на увазі, нехай він буде погублений, нехай він не обретет успіх. І вони спитали, чий, о посланець Аллаха? Він відповів, того, чиї батьки, або один із них, або вони вдвох досягли похилого віку поруч із ним, але він не увійшов до раю. Доброзичливе супроводження батьків, о віруючі, має велику винагороду. Знов же передається від пророка, саллаллаху алейхі вассалям, що коли його спитали про можливість брати участь у джихаді навіть на полі бою, мається на увазі не обов'язково джихад, він сказав, хадіс таким чином передається. Пророк запитав спочатку: «Фагаль мін валідейка ахадун хай?» «Каля на'ам, баль кілахума». Він спитав, чи живий хтось із твоїх батьків? І та людина відповіла: так, обидва живі. І пророк запитав: ти прагнеш винагороди від Аллаха? Він відповів: так. І пророк, алейхіссалям, сказав: тоді повертайся до своїх батьків і будь для них добрим супутником. О віруючі, благочестя до батьків – це причина благословення, аль-барака. В часі та прожитку знов же передається в Сахіх Мусліма від Анаса ібн Маліка, що посланець Аллаха саллаллаху сказав: «Ман ахабба ан юбсата лаху фі ризқихі ва юнса'a лаху фі атharихі фальясил рахімаху». Хто бажає, щоб йому було розширено його прожиток і продовжено його вік або слід на землі, можна перекласти і так, і так. Слід на землі – кращий переклад, бо там є тлумачення різні. Нехай підтримує родинні зв'язки. Отже, якщо ви бажаєте, щоб ваш ризик збільшився, то зберігайте цей зв'язок. А цей зв'язок починається саме з ваших батьків. Щодо сліда на землі або продовження віка людини, можуть запитати, як? Ведь аджаль, він приходить від Аллаха, він відомий, і він не змінюється. Отже, вчені по-різному це тлумачать. Його слова, пророка слова, і буде продовженого вік або слід, означає, що або можна розуміти, що Аллах подовжує життя тому, хто підтримує родинні зв'язки,
мається на увазі відстрочення терміну смерті аджалю та збільшення тривалості життя у благословенні. Барака Аллах Субхану ва Тааля дає. Час відомий, але людина робить більше справ за цей відведений для нього час. Або мається на увазі добра пам'ять, що людина померла, а його ефер, слід залишився. І люди пам'ятають про цю людину. Або мається на увазі навіть абсолютний термін. Тобто вчені кажуть, що є термін життя людини. Є мукаєд, є мутлак. Мутлак мається на увазі абсолютний, мукаєд прив'язаний, умовний. Коли Аллах наказує ангелу записати для людини певний строк життя і каже, якщо вона підтримуватиме родинні зв'язки, то додай їй стільки-то і стільки-то. Причому ангел не знає заздалегідь, збільшиться вік чи ні. Проте Всевишній Аллах знає, чим у підсумку завершиться справа цієї людини. Тобто, скільки він проживе насправді. Однажды пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказав, і це аляматун нубува, це ознака його пророчества. Він повідомив про те, що буде, про людину, яка прийде. І він сказав, «Інна хайра табіїн раджулун юкалу лаху Уайс, ва лаху валідатун хува біха бар». لو أقسم على الله لأبره وكان به بياض فمروه فليستغفر لكم. Воістину найкращим із табіїнів, мається на увазі послідовником після сподвижників, є чоловік, пророк його не бачив. Він сказав, що буде такий чоловік, якого звуть Увайс, у нього є мати, до якої він надзвичайно шанобливий, доброчесний. Якби він поклявся Аллахом, то Аллах обов'язково здійснив би його клятву. На його шкірі буде біла пляма, слід від тілого або хвороби. Сьогодні кажуть псоріаз. Тож попросіть його, щоб він попросив прощення у Аллаха для вас, якщо ви його побачите, застанете і так далі. Хадіс достовірний. Сахіх. Благочестя до батьків, о віруючі, є однією з головних причин праведності ваших власних дітей та їхнього доброго ставлення саме до вас у старості. Адже суннатуллах, винагорода, відповідає, як кажуть вчені, роду діяння. Друга сторона медалі – неслухняність, непокорність батькам та наслідки. Уқуқ аль-валідейн. Це причиння покарання у віруючі вже в цьому світі. У вас щось не виходить. Немає успіху, ви започаткували справу, щось, воно валиться. Справи ускладнюються. Біди приходять і множаться. Передається у Тирмізі від Абу Бакра, радиаллаху анху, що пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказав: «Ма мін зенбін адждару ан юаджіля Аллаху лі сахібіхі аль-уқуба фі д-дунья ма'a ма яддахираху лаху фі л-ахіра мін аль-багі ва қати'ат ар-рахм». Немає гріха, за який Аллах швидше прискорює покарання для його чинителя в цьому світі, разом із тим, що відкладення для нього в останньому філ-ахіра, ніж свавілля, несправедливість та розрив родинних зв'язків. Адже розрив родинних зв'язків починається саме мін уқуқіль валідейн, з плохого ставлення до батьків. Отже, о віруючі, прагніть бути благочестивими до своїх батьків.
Це благочестя особливо важливо в їх старості. Пам'ятайте, що ви насправді не робите їм добро. Ви насправді їм повертаєте свій борг. І знайте, о віруючи, що винагорода відповідає діяній справі. Той, хто виявляє милосердя та співчуття до літніх людей, до батьків, того Аллах наділить тими, хто змілується над ними у його старості. Як каже Всевишній, «Галь джазауль ехсані ілля ехсан». Чи ж є винагородою за добро щось інше, крім добра? І Всевишній також каже в Корані: «Вақада раббука ла та'буду ілля іях ва білвалідейні ехсана. Імма яблуганна індака аль-кибара ахадухума ау кілахума фала тақул лахума уф». Іля ахирil ая. І судив Господь твій не поклонятися нікому, крім нього, а батькам робити добро. Якщо один із них або обидва досягнуть поруч із тобою старості, то не кажи їм навіть уф, не кажи. Слово, яке означає роздратування. Не кричи на них, а говори їм слова шанобливі і склони перед ними крило покори з милосердя та скажи: Господи, помилуй їх так само, як вони ростили мене малим. Щодо практичних аспектів та щирості наміру у віруючі. Як може виражатися бирруль валідейн, благочестя до батьків? Воно може виражатися у словах, діях, у заохоченні батьків до того, що наближає їх до Аллаха. Якщо батько чи мати припустилося упущення виконання обов'язків перед Аллахом, таке теж буває, то закликати їх до добра є також одним із найвеличніших праведних діянь благочестя. Також слід знати, що покора батькам обмежена лише тим, що є дозволеним з точки зору ісламу. Якщо вони наказують зробити те, що є гріхом перед Аллахом, субханаху тааля, то не слід їм коритися у гріху. Проте треба продовжувати добре ставитись до них. Це не означає, що все, не треба добре ставитися. Всевишній каже: «Ваін джагадака аля ан тушрика біма лейса лака біхі ільм, фала тутихума ва сахибхума фід дунія ма'руфа». А якщо вони будуть понукати тебе додати мені співтоваришів, те, про що ти не маєш знання, то не корися їм, але будь їм добрим супутником у цьому світі. Благочестя до батьків, о віруючі, воно повинно бути щирим, з наміром отримати винагороду від Аллаха. Воно не повинно бути на автоматі. Чи тому, що це традиція, чи тому, що а що ж скажуть родичі, а що ж скажуть люди, а що ж скажуть сусіди і так далі. Ні, ви повинні пам'ятати, що це ваші батьки. І що якщо ви робите добро до них з правильним наміром, то це ібада, поклоніння. І я нагадую, всі ви знаєте відомий хадіс про 3 чоловіків, які були заблоковані скелею, камінням у печері. І кожен звертався до Аллаха, і один з них був той, хто сказав: «Аллахумма ін кунту фаальту заліка бтигаа ваджхіка фафарридж анна». Адігі ас-сахра. А він добре зробив поступок до батьків. Це длінний хадіс. Сподіваюсь, всі його знаєте. А якщо не знаєте, знайдіть та прочитайте. Він сказав: «О Аллах, якщо я зробив це, прагнучи Твого лику, то визволи нас від цього каменя». І камінь зсунувся трохи. Благочестя, віруючи до батьків, воно продовжується і після смерті батьків. Благочестя не припиняється і не повинно припинятися зі смертю батьків. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: «Іза мата аль-інсану інқата'a амалуху
إلا من ثلاث صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Коли людина вмирає, її справи припиняються, крім трьох. Перше – це безперервна милостиня, садака джарія. Друге – це знання, які приносять користь або праведний син. Третє – який молиться за них. О віруючі, пам'ятайте про прояв поваги та благочестя до своїх батьків. Коли ви сидите поруч з батьками, уважно слухайте їх. Не відволікайтесь на телефон чи інші речі. Намагайтеся приносити їм радість, поки вони живі. Бо тоді, коли вони вже помруть, ви цього зробити не зможете. І пам'ятайте про те, скільки б ви наробили добро для них, ви все одно залишитесь боржниками. Передається, що Абдуллах ібн Умар, ради Аллаху ан, побачив чоловіка з Ємену, який робив таваф вокруг Кааби. І він ніс свою маму на спині і співав: «Інні лаха ба'iруha al-mudallal ila akhir». Я для неї покірний верблюд, якщо інші верблюди сполохаються, я не злякаюся. Потім чоловік запитав: «О Ібн Умар, як гадаєш, чи відплатив я їй?» Ібн Умар відповів: «Ні. Навіть за один її стогін під час пологів мається на увазі».